В цьому відео розбір несправності, причина виникнення та методи усунення цієї несправності. Вітаю на каналі Новини з нашої лабораторії. До нас в ремонт поступив такий апарат. Це апарат для лазерної епіляції з жалобою. Відсутність реакції на кнопку на оцій ручці, тобто маніпулі. При натисканні не відбувається ніякої реакції. Давайте проведемо первинну діагностику. Виберемо будь-який режим, вмикаємо. Сама ручка увімкнулася, але реакції на кнопку справді немає. Я натискаю, ніякої реакції. Можливо, ось зараз була. Ось зараз є реакція. Тобто при деякому положенні маніпула все ж таки працює. Найімовірніше, що несправна або сама кнопка, або десь переломаний провід від самої кнопки, який виходить з ручки і йде до апарату. Отже, несправність очевидна, вона підтвердилась, і зараз найлогічніше буде розібрати оцю ручку і перевірити самої кнопки. Все, пішли розбирати. Ну що ж, приступимо до розбору цієї ручки. Так, ось бачимо нашу кнопку. Розглянемо, що тут з нею не так. Ось бачимо провід, який повинен бути припаяний сюди, відірваний. Зараз ми це все дуже легко усунемо, але чого він відірвався? Напевно, через те, що був натяг дуже сильний, і він постійно був в напруженні. Напевно, потрібно зробити так, щоб тут був деякий запас цього провода, щоб він мав деяку ступінь свободи і не був увесь час під напруженням. Тоді це з'єднання можна буде вважати надійним. Я думаю, оцього, що ми витягнули, буде достатньо. Зараз ми це тут зафіксуємо, щоб він знов не стягнувся в цей шланг, а тримався тут. Заберемо залишки. Все, тепер потрібно його припаяти сюди, але цю кнопку також потрібно перевірити. Так, перевіримо цю кнопку. Ось я натискаю. І є дуже чітка реакція. Я думаю, що ця кнопка цілком справна. Можна її залишити. Вдягаємо термозбіжну трубку. Припаяємо цю кнопку. Гріти краще не сам провід, а оцю вивід від кнопки. Вдягаємо термозбіжну трубку. Наявність цієї термозбіжної трубки придасть проводу дещо
в цьому місці більшу жорсткість, щоб він тут перегибався не під таким гострим кутом. Все готово, можна встановлювати. Залишки провода розміщуємо так. Ставимо цю кнопку на місце. Контролюємо, щоб усе було гарно скомпоновано і обережно закриваємо. Зажимати потрібно без надлишкового зусилля, тому що пластик дуже часто в цих місцях може тріснути. І ось видно, що все добре зібрано. Перевіримо, як працює кнопка. Перевіримо тут на розйомі. Натискаємо кнопку. Чудово. Ну тепер можна перевірити з апаратом. Чудово, повернулись ми до нашого апарата. Під'єднуємо маніпулу. Вимикаємо апарат. Режим знов-таки вибираємо будь-який. Для нас важливо перевірити роботу кнопки. Все працює чудово. Отже, як бачимо, ремонт виявився дуже-дуже простим. І я вам відкрию секрет, що дуже велика частина ремонтів припадає на саме такі елементарні несправності. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал і залиште коментар. До зустрічі на каналі.